Із кожним роком в Україні зростає рівень інтернет-свободи. Міжнародна правозахисна організація Freedom House порахувала, що цьогоріч наша держава набрала 61 бал зі 100 можливих. У 2019-му ми мали лише 56 балів. Це означає, що інтернет для українських користувачів став більш вільним. Але без «але» не обійшлося. Директор офісу Freedom House в Україні Меттью Шаф зауважив, що влада України блокує для своїх громадян велику кількість сайтів, а це є цензурою і порушує права людини. Зокрема, йдеться і про російські соцмережі. Українська влада продовжує блокування великої кількості вебсайтів та певного типу контенту, посилаючись на його небезпечність для суспільства без надання переконливих аргументів. Майже жодних зусиль з боку держави не було направлено на те, аби навчити та підготувати українських громадян ставати відповідальними та обізнаними користувачами інформації та інтернету. Згадали у Freedom House і про застосунок «Дій вдома», який запустила наша влада через коронавірус. Він зберігає дані користувачів про місце розташування та їхній цифровий знімок. І служби мають доступ до цих даних. Також розкритикували правозахисники ряд законопроєктів про дезінформацію, в якому йшлося про відповідальність за розповсюдження брехні, та проєкт закону про медіа, який дозволить владі закривати онлайн-видання за публікацію пропаганди. А тому Україну міжнародні фахівці назвали частково вільною країною.